25 жовтня рятувальники Уманського райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області провели оперативну нараду і підвели підсумки службової діяльності за 9 місяців поточного року. Відмінну роботу рятувальників відзначило керівництво міста та обласне управління надзвичайних ситуацій. Дозвольте мені за дорученням міського голови Олександра Цибрія від імені міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто подякувати вам за ту роботу, за ту професію, надзвичайно складну, яку ви обрали. Можливо, це не професія, а покликання душі. Ви захищаєте саме найцінніше – життя людей, матеріальні цінності та навколишнє середовище. Це важка, відповідальна і надзвичайно почесна місія. І своєю кваліфікованою, неупередженою, професійною службою ви заслужили визнання і пошану всієї Уманської громади. Переконана, що ви і надалі з честю будете виконувати свій професійний обов'язок і буде зразком гідності і поваги нашого міста і нашої держави. За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, досягнення високих показників у службовій діяльності і належну підготовку по забезпеченню пожежної і техногенної безпеки під час святкування паломниками Нового року в Умані подяки міського голови, заступник міського голови Любов Плотнікова вручила Максиму Бабичу, Миколі Буйновському, Ірині Вечір, Олексію Гончаруку, Михайлу Цісарю, Андрію Власенку, Ірині Деренюк, Максиму Запасті, Сергію Завертайлу, Богдану Хитрику, Сергію Ка. Вечору Анні Козловській, Максиму Оборонкову, Івану Скоморосі. Від управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Черкаській області Олександр Горобець, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації управління в Черкаській області, чергові спеціальні звання вручив Артему Гуні, Сергію Щербатому та Олександру Коваленку. Нагрудним знаком за відвагу у надзвичайній ситуації нагороджений Андрій Приходченко. Почесні грамоти отримали Роман Гнатюк, Руслан Даценко, грамоти Віталій Лишко, Микола Марієнко, Євгеній Собко. Служу народу України. Подяками відзначені Ігор Ванацький та Андрій Самойленко.